18 травня виповнюється 75 років одній із найбільш трагічних подій в історії Криму – сталінської депортації кримсько-татарського народу. Через півстоліття заслання народ повернувся до Криму, але після його окупації Росії переживає нову трагедію. Росія видавлює корінний народ, саме існування якого спростовує міф про те, що Крим завжди був російським. Політику Росії щодо Криму, починаючи від першої анексії 1783 року до сьогодення, обговорювали історики, політики та журналісти, які зібрались у Кримському домі у Києві на суспільну дискусію «Північне Причорномор'я та Крим у російському імперському дискурсі». Росія, намагаючи створити власну концепцію і задля доведення власної власних інтересів на кримській землі, вона з цього справжнього фундаменту, який ми уявляємо, що це є історія, яка зіткана, знову повторюється, з об'єктивних подій, вчинків, вона вилучає відповідний компонент і думає, що таким чином, вилучивши з цього фундаменту відповідний компонент, вона може будувати на цьому фундаменті все, що завгодно, оскільки їй, Росії, вже ніхто з її точки зору не заважає. Оцим компонентом був завжди для Росії кримсько-татарський народ. Про подібні дії Росії, але в контексті релігійної ідентичності кримських татар, говорив Саїд Ісмагілов, муфтій духовного управління мусульман України. На його думку, іслам є нетерпимою релігією для Росії. Мусульмани кримські татари, вони пройшли певний період становлення самодержавності, своєї ідеології, і тому їх було важко так розчинити. І Росія починає застосовувати насильницький тиск, примушуючи мусульман кримських татар переїжджати з Криму. Тоді Росія перейшла до боротьби з духовенством та інтелігенцією, фактично намагаючись позбавити національних, культурних і духовних лідерів. І навіть ця боротьба не дала певного ефекту, і тоді Сталін у 1944 році вирішив питання боротьби з мусульманами кардинально, да, тобто путем насильницької антилюдської депортації усього кримсько-татарського народу. Після окупації та спроби анексії Криму Росією у кримських татар немає можливості вільно відзначати День пам'яті жертв депортації. Уже в 2014 році окупаційна влада заборонила традиційний жалобний мітинг у центрі Сімферополя, який завжди збирав тисячі людей, дозволивши його проведення на околиці міста. Тепер, відповідно, кримські татари можуть реалізувати своє право, поминати своїх загиблих. І знищення цілого свого світу тодішнього виключно в рамках духовних практик. І саме тому так важливо зараз в Україні якомога більше розказувати українцям про трагедію кримських татар. Чому так вийшло, що Крим населений росіянами більше, ніж кримськими татарами? Чому, в чому є спільність доль кримських татар і українців, як вони приблизно там в один час в першу половину 20-го століття пережили геноциди, і чому так важливо повернення Криму до складу України, в тому числі і для того, щоб запобігти повторенню таких речей. Міфи про кримських татар, штучно створені радянською пропагандою для виправдання злочинів проти людяності, і досі присутні в історичному дискурсі Росії, оскільки на них будується її сучасна державна політика. Але ж ці міфи і досі присутні і в українських підручниках. Есть огромная масса людей, миллионы людей, которые являются, не хочу употреблять слово «продукт», но, в общем-то, продуктом вот тех самых интеллектуальных эпох, которые формировали вот этот самый миф о крымских татарах, которые были исконными врагами славян, исконными врагами украинцев. Это те самые учебники, по которым мы учились, по которым... К сожалению, учаться до сих пор і наші діти. Одним із найдієвіших методів боротьби з імперською ідеологією Росії, на думку Володимира В'ятровича, голови Українського інституту національної пам'яті, залишається декомунізація. І мова не лише про перейменування, а й відновлення правдивої історії виникнення українських населених пунктів.
Мова буде йти про встановлення інших дат заснування населених пунктів, особливо на півдні України. Тому що ми знаємо, що, на жаль, ті, які зараз використовуються, абсолютно легітимізують російську легенду про те, що ті чи інші міста з'явилися там тільки з появою Російської імперії. Це класичний приклад того, як через переписування історії цього регіону, через переписування історії півострова, готувалася набагато більш агресивні дії. Через інформаційну війну, через війну в сфері історії, де викреслювалися цілі періоди, де переписувалися цілі періоди історії, готувалася безпосередня збройна агресія. Росія продовжує нав'язувати свої пропагандистські міфи про споконвічно російський Крим та про російську Новоросію, аби виправдати свої загарбницькі дії. В Україні ж на 6-му році збройної агресії Росії методи протидії ворожій ідеології та пропаганді і досі лишаються предметом дискусій вчених та політиків, а не ефективною зброєю, застосованою проти окупанта.